Учнівське самоврядування області за чисту Україну. В Закарпатському обласному палаці дитячої та юнацької творчості «Падьюн» досвідчені екологи проводять тренінги для молоді. Головна мета – донести до закарпатців, що проблема сміття – одна з найважливіших у краї, особливо в гірських районах. Це буде заняття в ігровій формі, в такій формі, для того, щоб вони могли самі шукати якісь шляхи вирішення цієї проблеми. Проблема сміття є одною з найбільших і важливіших в нашій області, і тому важливо постійно нагадувати про це людям, дітям, вчити, як потрібно поводитися і як можна вирішити цю проблему. Дітям розкажуть про проблему побутового сміття. Тренінг стане першим кроком до реалізації в області всеукраїнського проекту «Let's do it, Ukraine». А вже за місяць у всіх районах Закарпаття учні вийдуть на загальноукраїнський суботник. Кажуть, саме молодь повинна добре усвідомлювати небезпеку засміченості краю. Це вже добре, що діти, саме діти починаються, адже якщо щось змінювати, то змінювати з дітей, з молодого покоління. Експерти проводять навчання в ігровій формі. Впевнені, саме так можна виховати справжніх екологічних волонтерів, які зможуть змінити екологічну ситуацію кожен у своєму районі. Тобто діти максимально ознайомляться з заданою темою, максимально будуть мати уявлення і стануть екологічними волонтерами кожен у своєму районі, у своєму місті. Для того, щоб діти стали ближчими, ближче розуміли проблематику і не тільки саму проблематику, а шляхи вирішення цього, щоб вони кожен, так як вони активні громадяни, молоді суспільства, щоб вони понесли для своїх ровесників необхідну інформацію, щоб воно запустився механізм цього екологічного волонтерства. До тренінгу долучилися учні з усіх 13 районів Закарпаття. Далі отриманими знаннями вони поділяться зі своїми однокласниками вже на місцях. А поки запрошують всіх долучитися до всеукраїнського прибирання.